Близько обіду, переходячи дорогу по цьому пішохідному переході, неподалік зупинки педагогічний, студент цього ж вишу потрапив під колеса автівки. Зараз перебуваємо на вулиці Мирова 1, де відбулось ДТП з потерпілими, а саме наїзд на пішохода. Водій, керуючи транспортним засобом ЗАЗ, здійснив наїзд на пішохода, який перебігав проїзну частину на нерегульований пішохідний перехід. Робітники, які ремонтують двір навпроти місця ДТП, як все сталося, не бачили. Увагу звернули, коли почули крик. Спіли, якраз їхав згори, і та як він тормозив, а той переходив дорогу. Хлопець, студент, його збили. Колеги, так як мої по роботі кажуть, що той перелетів через машину, бо стекло побите, той перелетів. Я там не бачу, вже бачу, як люди збіглися. А що там, як? Не можу сказати. А хлопець, коли приїхала швидка, в якому стані? Бо ви не бачили дуже? Сидів на пеньку. А, то хлопець сидів на пеньку? Так, так. А вже потім його лікарі забрали. Ага, а водія бачили, який водій з машини вийшов? Ну, дідушка, я знаю, я так задум тільки оглянув. Десь років 70, певно, може, під 70 десь. Попередньо водій мешканець Ланівецького району був тверезий. В обласний центр приїхав у справах, привіз у лікарню свою родичку. Швидкість була в нього попередньо невелика. Це бачимо шляху, тормозний шлях. Тобто він не їхав швидко, будемо так говорити. Вибіг і розмовляв по телефону. Водія забрали правоохоронці, щоб перевірити кров на вміст алкоголю та наркотичних речовин. Постраждалого з місця події швидка доставила в травмпункт. Забійний стан на ділянці голови, руки, такі невеликі травми. Легкі ушкоджені. Надали допомогу і спустили додому. Обставини цієї аварії встановлюють правоохоронці. Втім, це не єдина дорожньо-транспортна пригода. Ще одне нещастя трапилося близько 5-ї години ранку на автодорозі Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка поблизу під Волочиська. За попередньою інформацією, потерпілий стояв неподалік власного автомобіля марки «Смарт», коли його збив водій Volkswagen Transporter. Чоловік загинув на місці автопригоди. Після наїзду бус протаранив ще й задню частину автомобіля загиблого. Унаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди пішохід, мешканець міста Хмельницький 84-го року народження, від отриманих травм загинув на місці пригоди. Водій Volkswagen Transporter, даючи свідчення, зазначив, що не бачив нікого на дорозі через туман. Так це чи ні, встановить слідство. На даний час проводиться огляд місця події, під час якого фіксуються сліди даного дорожньо-транспортної пригоди. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть. Третя ж ДТП стала причиною загоряння автомобіля і кіоску, в який врізався транспорт. Аварія трапилась у селі Великі Гаї біля автозаправної станції. За даними правоохоронців, водій автомобіля Mitsubishi не вибрав безпечної швидкості руху і не врахував дорожню ситуацію. І, як результат, не впорався з керуванням та врізався в металеву електроопору неподалік автозаправки. Після цього іномарку знесло і вона в'їхала ще й в кіоск автозапчастин. Удар в перешкоду, іскра кабелю та залишки бензину на асфальті стали причиною загоряння і автівки, і самого кіоску. На момент аварії в автомобілі перебували двоє пасажирів. Одного з них з термічними опіками першої та другої стадії бригада швидкої доправила в реанімаційне відділення. У водія взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Причину ДТП встановить слідство.